Вітаю вас. Ви дивитесь програму «Гаряча лінія» і я представляю вам гостя нашої студії. Сьогодні до нас завітав начальник управління культури, національності та релігії облдержадміністрації Михайло Димитров. Вітаю вас. Вітаю всіх. Михайло Федорович, ну, звичайно, говорити будемо про культуру. Так. Цей рік у нас ювілейний, ми відзначаємо 25-ту річницю незалежності України, і, звичайно, до цієї визначної дати готуються безліч заходів культурних. Я пропоную поговорити зараз про це, і, зокрема, така велика обласна акція триває вже деякий час. Це акція «Є хліб, є життя», це така своєрідна естафета, яка проходить районами області. Розкажіть, будь ласка, про це. Знаєте, ми почали цю соціокультурну акцію жовтня 2015 року. Ми не чекали відповідних документів і постанов від Кабінету міністрів і адміністрації президента. Ми почали це робити самі і підготували розпорядження голови облдержадміністрації і надали положення про цю соціокультурну акцію. Що вона уявляє із такого оригінального, що було до цього чи не було? Якщо раніше ми передавали естафету і переходили, ми бачили досягнення лише в культурі, то на цей раз за мету ми поставили досягнення за 25 років. Всі говорять, нічого не змінилося. Все як було, так і залишається. Ні, 25 років тому у нас не було мобільних, і не було скайпа, і не було таких можливостей з'єднатися на таку велич відстані з іншими державами. Зараз це онлайн-конференція по всій області, це як явище закономірно стало. Тому, приїжджаючи до районів, а ми вже проїхали 11 районів, і є рушник єдності, який вишила і наша майстриня, дуже чудовий рушник, Базилевич Барташевич. Вона вишила рушник України з кольорами, він такий яскравий. І коли приїхали перший район в зв'язку з тим, що він зібрав найбільший урожай зернових, Снігурівський, вони прийняли цю естафету в Українському театрі музичної драми, музичної комедії та драми. І говорить це про те, що люди зустрічають досягнення в освіті, школи стали іншими. Навіть за останні 10 років набули такого і досвіду роботи, і навчання, і методики викладання. Дитячі садочки, зовсім інші підходи до виховання, і матеріальна база інша. Наші будинки культури і наші бібліотеки, музичні школи, медичні амбулаторії – навіть ті товариства з обмеженими можливостями, вони на сьогодні показують нові досягнення технології, методики. Це стало іншим. І як, знаєте, вінець цьому всьому йде, приїжджає один район, який передає, другий, який приймає, третій, який буде приймати. І вони спілкуються один у одного, дивляться, що найкраще стало. Як ти це зробили? І як ви дійшли до цього? Звідки кошти? Які гранти? Які є моменти такі, як сьогодні фонд регіонального розвитку? Яка програма має бути, щоб заполучити кошти? Це спілкування між районами. Це саме головне досвід кожного району. І наші колективи творчі, вони показують досягнення як декоративно-ужитковому мистецтві, так і художньому майстерності своїй. Нові колективи. Є ті, які підтверджують звання зразкового і народного. Є ті, які збережені, і нам треба їх розвивати далі і берегти. Все це проходить цілий день.
Така акція, яка проходила в Березнюватому, приймав весь район участь, всі сільські ради. Це велика єдина громада, єдина родина, і це масові гуляння. Як вони сказали, як давно ми разом всі не гуляли в районі. Михайло Федорович, ну ви, мабуть, знаєте майже всі творчі колективи. Особисто для вас були якісь несподіванки, були якісь відкриття от протягом цієї акції, якісь нові колективи, нові таланти? Ви знаєте, чудовий естрадний колектив дитячий в Веселинівському районі. Четверо, ну десь років 10-11, четверо музикантів, і так професійно вийти на сцену і зіграти як дорослий вокально-інструментальний ансамбль. Чудові колективи танцювальників в Березнюватському районі. Несподівано подана була культурна програма в Новобузькому районі. Виходили діти з обмеженими можливостями, читали вірші, співали пісні, виходили лікарі, співали вони, виходили спортсмени, показували програму. Кожна отрасль, яка була представлена, галузь, вона була представлена художнім номером. Це показує, що не зупинилися люди в розвитку, не зупинилися в пошуках нових форм подачі художньої своєї майстерності і таланту. Чудові виступи і взагалі Баштанський район показав всю від початку до кінця, від зустрічі на кордоні, Казанківський район, підвода, актори, вони зустріли всю нашу, це не комісія, а члени оргкомітету на кордоні Казанківського району з Снігурівським, Березнігуватським районом. Ми просто були здивовані. Були представлені, він завод, який, як вони сказали, ми тримаємося, але залишили ще ті форми виготовлення виноматеріалів, як було це і раніше. Вони зберігають це все. Є перспектива в тому, що ми подивимося щось цікаве в Южноукраїнську. Ми їдемо в четвер, в п'ятницю у нас Вознесенський район. Ми сподіваємось на те, щоб Кривоозерський, Врадівський, Доманівський нас здивують. Думаю так, що Єланична, там завжди щось видається цікаве, Братський район. Думаю і сподіваємось на те, що Ярбузинка нас порадує своїми талантами і своїми новими відкриттями, які йде за ці всі 25 років. Уявляєте, змінились покоління. Діти в школах зустрічають з такою радістю і кажуть про те, що я люблю свою школу. Я люблю свою вчительку першу. Ми любимо наше село, бо у нас найкраще село. Ми їздимо по селам, в районах, в містах. Чудово, просипається народ трохи. Є по-різному відносяться до цього всього. Але це трохи так бадьорить людей, сказати, що ми живі, ми єднаємося. Ми маємо бути єдиною великою громадою. Коли фінішує ця естафета така чудова, і що буде з цим рушником, який зараз передається? Цей рушник єдності передається, він наостанок буде 21 травня, приймає місто Миколаїв. Це буде велике свято всього міста, готуємось ми до цього, тому що 22-го день Святого Миколая Весняного, і на честь нашу Святого Миколая ми плануємо, що це буде і свято дружби народів, фестиваль дружби народів. Воно завершуватися буде в серпні. Це буде цілих 2 тижні свято. І потім піде велике свято всієї області з представленням всіх районів. Це буде великий урочистий і мітинг,
і представлення кожного району своїм караваєм і рушником. І цей рушник єдності буде передано в музей на честь 25-річчя з дня заснування нашої вільної, незалежної України. Це чудово. Михайло Федорович, а вам відомо, у інших регіонах України чи є такі акції, такі естафети? Чи Миколаївщина тут, це наша? Миколаївщина перша. І перша це дала рубрику 25-річчя. Перша почала звітувати з творчими колективами. І наш коледж культури і мистецтв представив два колективи вже на честь 25-річчя. Цей звітний концерт жіночого хору імені Фоміних. Ну, це мировий рівень. Це, знаєте, світовий рівень по виконавській майстерності. Що стосується другого колективу, це був хор, Прибузький народний хор, де керівником є Анатолій Затурян, Анатолій Ліч. Це були два великих звіти. Тепер, нещодавно, вчора, звітував симфонічний оркестр музичного училища, де приймала участь артистка нашої національної опери. Приймав першокурсник і майстер сцени. Тому кожен творчий колектив, який звітує сьогодні і обласного палацу культури, всі ці звіти йдуть під назвою «25 років незалежності України». Готує філармонія велике свято, і урочисте воно буде, і звіт колективу філармонії, до речі, теж. До речі, саме про філармонію мало бути моє наступне запитання. Я пропоную зараз так, ну, естафети, зрозуміло, що це абсолютний позитив, це абсолютно така позитивна акція, позитивна інформація. Є питання більш проблемні, але не менш важливі. Це, зокрема, ситуація з нашою філармонією. Що відбувається? Це проблемне питання протягом життя. Це болюче. Болюче, проблемне, але його треба вирішувати. Що робиться? Чи вдається його якось вирішити? Знаєте, дуже болюче питання. Я вдячний всім і депутатському корпусу, і голові постійної комісії з питань культури в тому, що відгукнулися на те, що це проблема дуже актуальна сьогодні. Була зустріч із головою облдержадміністрації, з мерією, і виїзди і депутатських і депутатів, і комісій з тим, що там сьогодні дійсно аварійний стан, особливо другого поверху. Приміщення не ремонтувалось 50 років, і балки, які є на даху, вони просто гніють, перегнили вже, і вони валяться. Тому об'їхали ми дуже багато приміщень, щоб подивитися, сьогодні треба вже виселити. І відгукнувся на наше прохання директор нашого технікуму, залізнодорожного технікуму, з тим, щоб передати будинок культури в оренду на 2-3 роки під колективи філармонії. Але ж не будь-яке приміщення можна пристосувати до потреб. Ні, це будинок культури. Там акустика, там все є, нормально? Ні, там є зал актовий на 440 місць, там є 9 кімнат великих і маленьких для того, що можна було б розмістити. Треба буде зробити косметичний ремонт, тому що давно там не було. І воно сьогодні вільне. Там є які зайняті, але є ці приміщення, і сьогодні можна, і треба це зробити, і вже ми отримали згоду, і сьогодні прийшло підтвердження цьому, завтра директор їде до директора технікуму з тим, щоб заключити договори. Тут треба, щоб дало згоду і Міністерство освіти, управління освіти підтримало нас в цьому сенсі і готове надати всі, які треба, документи, управління майном готове розрахунки дати, тому що тут треба всю юридичну сторону відпрацювати, щоб до нас не було ніяких питань. І треба зберегти всі ці творчі колективи. Вони, до речі, дуже багато дають концертів
ну, пристосовані приміщення і в кірхі, і в костьолі, і в більшість концертів проходить в дитячих садочках і в школах міста і районів. Зараз робимо таку програму і будемо просити кошти, щоб виділені були на гастрольну діяльність всіх творчих колективів у зв'язку з підготовкою до святкування 25-річчя колективи філармонії і в ті райони, де просто давно не було наших колективів. І створити 6 концертів на площі нашого симфонічного оркестру. До речі, симфонічний оркестр – це вперше в минулому році, 8 травня, всі колективи музичного училища, але вперше виступ симфонічного на театральній площі, це перед обласним палацом культури, виступив на цілу годину, дав концерт. Це було несподівано для мешканців міста Миколаєва, для всіх гостей, хто прибув, але це 8 травня, напередодні 9-го, перша хвилина перемоги, і 4 години творчі колективи нашого чудового музичного училища виступали для наших мешканців. Цей концерт попросили і був не тільки ця програма, а й нова програма була повторена на День міста уже в вересні. І стільки відгуків на те, що такі концерти мають бути якомога більше, тому що це дає наснагу і радість. І тому в цьому році симфонічний оркестр і колективи, творчі колективи музичного училища готують велику програму ще з піснями того часу, особливо після Другої світової війни, з тим, щоб співали всі разом на площі. Ми зробимо це, но має почути такий оркестр і на відкритій площадці і місто Первомайськ, і місто Южноукраїнськ, і місто Очаків є площ, і місто Вознесенськ, і Березнігувати, там є великий майдан, де можуть і де збираються люди. Ми маємо надати цю послугу, і тому є програма, є студенти і викладачі, є на сьогодні можливість виїхати. Ми говорили про це з заступником голови облдержадміністрації Оксани Альбійни. Чудова ідея, підтримується ідея колективу, директора цього колективу. І я сподіваюся, що нам вдасться зробити все, щоб і така акція, яка дає мистецька акція до 25-річчя незалежності, і вона буде продовжена і потім, я вірю в це, і ми зможемо це зробити. Тому по філармонії, я думаю, найближчим часом ми зустрінемось знову в ефірі разом з директором філармонії і керівниками творчих колективів, з тим, що ми намагаємося зробити всі умови, щоб сьогодні колектив працював на радість людям. Якщо говорити про умови, про інші заклади культури, про мережу культурних закладів області, який їх матеріальний стан, що вдається зробити, чи збережена ця мережа? Знаєте, обласні заклади культури збережені всі за винятком Центру підвищення кваліфікації. Їх перевели до коледжу культури, в структуру вели. Але ми відремонтували фасад нашого театру «Ляльок» і побудували пандус для дітей з обмеженими можливостями. Чому? Дуже багато було нарікань від батьків, що дуже важко піднімати, це незручно, це незручно. І зараз, 28 березня, буде проведено виставку в музеї суднобудування і флоту,
людей, які повернулись з зони АТО, зараз стали теж людьми з обмеженими можливостями. Після війни втратили хто ноги, хто руки, і їдуть самі ці люди, щоб показати, що можна далі жити, що є такі пристрої, які дають можливість без них, але ходити, і є можливість рухатись в візках, і вони готують цю виставку, і ми готуємо для дітей виставу в театрі «Ляльок», це буде до дня визволення міста Миколаєва, і воно разом, і перше буде спробовано, як діти будуть користуватися пандусом, його вже повністю прикрутили, все зробили, вирівняли після зими, ми боялися, що буде якісь незручні такі моменти для пересування, і плитка може потріскатись. Ні, все пройшло, майстри все зробили, підправляють все те, що можна, і ми будемо зустрічати дітей. Що стосується інших наших театрів, ну, знаєте, так нещодавно, позавчора, мабуть, валився карніз в російському театрі, саме на фасаді. Ну, це така справа, що після того, як зима пройшла, може, десь було затікання. Сьогодні треба готувати проєктно-кошторисну документацію, робити фасад всього театру. 95-річчя йде театру українському, то є проєктно-кошторисна документація. Ми маємо пройти комісії депутатські і на 2 роки просити, щоб за 2 роки ми зробили фасад і українського театру, бо і там вже майже 15 і 20 років не робився фасад. Так підтримувався, але не було поточного ремонту косметичного. Що стосується обласного палацу культури, зараз іде після того, як затвердили і документацію проєктно-кошторисну, і виділені кошти, і йде повним ходом ремонт фасаду. Що стосується музею Верещагіна, теж стала ситуація, що карніз, який йде поверху майже 2 тонни, міг відірватися і рухнути. То ми зробили поточний ремонт, закріпилися це, виділені були кошти, зробили проєктно-кошторисну документацію, і зараз, майже на цій неділі, вже пройшов тендер, будуть встановлені ліси і почнемо реконструкцію, реставрацію, точніше, реставрацію фасаду художнього музею. Сподіваємось на те, що у нас бібліотека дитяча імені Лягіна, там є теж після зими, показали, що затікання є, треба зробити фасадні, ремонтні роботи на фасаді, закінчити в юнацькій бібліотеці. Що стосується бібліотеки імені Гумирьова, науковій нашій, ми маємо вже відкрити зал краєзнавчої літератури. Він дуже гарний, дуже чудовий після ремонту. Залишилось чуть-чуть меблі. Закупимо і відкриваємо. І далі знову йде проєктно-кошторисна документація, тому що пішли тріщини. Десь будівля просідає. І треба закріпити, треба зробити зараз, щоб потім не було так, як Михайло Федорович, філармонії. На жаль, час нашої програми обмежений. Сфера культури, вона безмежна. І безліч питань і творчих, і більш прозаїчних, але також важливих. Я вам дякую за те, що ви сьогодні знайшли час, завітали до нашої студії. Я думаю, ми ще не раз зустрінемось і обов'язково анонсуємо всі ті чудові події культурні, які ви нам зараз анонсували так попередньо. Я вам дякую. І я вам дуже вдячний. Всіх прошу, завітайте до нашого сайту управління, до сайтів наших обласних закладів культури. Там є інформація повна
про всі наші заходи і запрошуємо приймати участь. Дуже дякую. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що в ефірі була програма «Гаряча лінія». Залишайтесь на телеканалі «Миколаїв». Бажаємо вам приємного вечора.